Що наразі відбувається з самою Лаврою, на якому ми етапі знаходимось? Наказом міністерства було створено комісію відповідну, яка після рішення уряду щодо припинення дії угоди була укладена за часів Януковича і відповідного рішення самого заповідника, має собі на меті підписати акти приймання передач і перебрати на себе фізичне управління об'єктами, які знаходяться на території Нижньої Лаври. Тобто заповідник має повернути собі власне функціонал з точки зору того, що щоб управляти від імені держави власністю, яка їй належить. Ну, ось я там був і спілкувався з директором заповіднику і пройшовся по самій території. І мене вразило те, що було на самій території багато новобудов. Деякі з них отримували дозвіл, від деяких дозвіл потім забрали. Окремі будівлі великі, вони побудовані взагалі без дозволу, було втручання в історичні пам'ятки, там якісь там такі сучасні речі, наприклад, там ставили пластикові вікна і все інше. Що з цим робити взагалі, як це відбулося? Потрібно з кожним об'єктом розбиратися, тому що на якісь об'єкти немає містобудівної документації, якісь об'єкти були зведені незаконно. Потрібно також розбиратися в їхньому функціоналі, тому що впродовж років, завдяки тому, що, так мовити, поведінку тих людей, які знаходилися чи знаходяться на території Нижньої Лаври, прикривали певні політики, було створено своєрідне таке феодальне господарство. Насправді господарство, тому що там є цехи і свічні, і виготовлення речей, чи ще чогось. Тому з кожним окремим об'єктом потрібно розбиратися так само, як і встановлювати в подальшому, що, власне, там має знаходитись. Ну, та окремим також я розмовляв з архітекторами, і були там навіть такі речі, які брами зносили, також які мали там історичну цінність і повністю перебудовували. Тобто це взагалі було повністю змінювало історичний ландшафт цієї пам'ятки. Це хороше питання з приводу того, що робити з тими незаконними забудовами, які там відбувалися. Да. Ну, от кажу. Але там дві площини цієї історії. Це юридична площина, як їх або узаконити, або що в подальшому з ними робити. І друге, який має бути в них функціонал. Це було законно таким чином там тримати якісь підприємства на території? Ну, в принципі, будь-який монастир веде якусь певну господарську діяльність. Стосовно того, наскільки законним було знаходження на території Лаври виробництв, це ж все ж таки пам'ятка ЮНЕСКО, до того моменту, поки вони не порушували, так мовити, історичного ландшафту, культурного ландшафту, те, що було, власне, надбаннями, те, що є надбанням українського народу, не думаю. Інша справа, оскільки у нас релігійні організації податків то не платять, сказати, наскільки з точки зору фіскальної це були законні операції, мені зараз непросто. Якщо дивитися на те, що відбувається наразі, наскільки мені відомо, то будуть відбуватися судебні процеси, подані позови з боку ОПЦ і, так розумію, позови з боку Мінкульта. Позови з боку Мінкульту стосуються двох пунктів. Це усунення перешкод для роботи комісії. Ми вже маємо позитивне рішення суду щодо цього питання, а так само, як усунення перешкод щодо управління майна. Ця справа ще розглядається. Відповідно, монастир подав суд щодо того, щоб визнати незаконними рішення уряду, наказів заповідника. Ці суди поки що тривають. Ну, ось я розмовляв з представником ОПЦ, вони кажуть, що вони не бачили той документ, який представив заповідник, мається на увазі, був розірваний договор, і вони не знають, чому це відбулося. Взагалі це правда? Це неправда. Їм офіційно направлявся лист, в якому в тому числі були вказані причини, в тому числі незаконні забудови, відсутність певної документації. А можливо, ще щось було там? Ну, от в подальшому ми досліджуємо, коли комісія заходить на певні об'єкти, а наразі вони вже оглянули понад третину об'єктів, які знаходяться на території Лаври, ми бачимо, так мовити, ну, м'яко кажучи,
непристойне використання певних будівель, які були передані в управління митрополії монастирю. Ви спілкувалися з монахами, представниками ОПЦ? Взагалі, от було у вас якась там комунікація з ними? З ними постійно комунікують члени комісії. Власне, директор заповідника, представники і заповідники, і міністерство в постійному контакті знаходяться. Ну, от ви сказали, що це досить важке взагалі питання в лавра. А яким чином вона... Не важке. Не важке. У нас все важке, у нас важке на фронті. Добре. А тут непросте, яке ми все одно вирішимо. Яким чином взагалі ви бачите вихід цієї ситуації? Тобто це буде... ОПЦ повинна повністю виїхати, або вона залишиться, або частина, верхня частина лаври буде за ПЦУ, а нижня частина за ОПЦ. Як це взагалі може бути? Ми хотіли б для початку завершити, ну, тут треба бути послідовним, завершити процес роботи комісії, дослідити, дійти певних висновків, в якому стані зберігання знаходилися будівлі, в тому числі і музейні об'єкти, там 800 плюс музейних об'єктів, які були передані в користування монастирю. І вже після цього, після розгляду, власне, повної картини життя, приймати відповідні рішення. Мова зараз не йде про те, що держава завтра передасть комусь знову в управління церкви. Мова йде про те, що там служіння мають продовжуватися, і на території нижньої і верхньої лаври вони продовжуються. На верхній лаврі періодично служить ПЦУ, на території нижньої МП. Але в який спосіб і на яких умовах – це питання для окремого обговорення. Нагадаю, що згідно закону держава не може зараз безкоштовно передавати в користування об'єкти, наприклад, представникам релігійних організацій. Це може бути тільки оренда. Але оскільки територія Нижньої Лаври досить велика, вже лунають певні пропозиції, наприклад, оскільки там є будівлі, пристосовані для життя, наприклад, щоб організувати там реабілітаційний центр психічної допомоги, наприклад, колишнім військовим, чи ще щось таке. Але це питання будемо обговорювати вже другим кроком, після того, як дослідимо стан справ і переберемо управління на заповідника. Ну, от ви правильно сказали, що територія Нижньої Лаври, ну, взагалі лаври велика, і потрібно досить велике фінансування, щоб отримувати це. Наскільки воно велике, наскільки це от можливо? Якщо держава буде опікуватися? Ми робили певні перерахунки, але це суттєво залежить від, власне, того, що буде знаходитися на території Нижньої Лаври. Безперечно, печери, ближні, дальні – це, так мовити, перлина взагалі всієї території лаври, і будуть функціонувати як печери для доступу, в тому числі, відвідувачам. А от що стосується тих багаточисленних будівель, які там знаходяться, вирішення питання щодо подальшої їхньої долі і поставить, власне, верніше, розставить крапки з точки зору того, яка кількість коштів потрібна на утримання Нижньої Лаври. Яка приблизна сума? Ми приблизно знаємо, але будь-які суми, які б я зараз називав, були б некоректними до того моменту, поки ми не вивчимо стан справ з утриманням тих чи інших об'єктів. Чому? Пояснюю. Наприклад, ви заходите на об'єкт галереї, і вони знаходяться в незадовільному стані. Очевидно, для того, щоб вони функціонували в подальшому, або їх потрібно консервувати, або ремонтувати, для того, щоб розуміти, яким чином вони будуть використовуватися, можливо, заробляти кошти від відвідувань, чи що там буде знаходитися. І лише після цього можна буде коректно назвати якусь суму. Ну, от я ще хотів задати саме питання, можливо, воно організаційне також. На території лаври є і семінарія, ну, тобто там декілька сот людей навчаються. Що з цим також робити? Це навчальний заклад? Тут комплекс цілих питань. Що робити, власне, з ченцями, які там знаходяться, що робити з громадянами, які чомусь там перебувають, цивільними, що робити з семінаристами. Поки що ніхто не веде мову про їхнє примусове виселення. Ми досліджуємо об'єкти і після цього будемо приймати відповідні рішення. Як ви взагалі бачите ідеальну картинку вирішення цього питання? На території як верхньої, так і нижньої лавр впродовж там, 30 років незалежності так склалось. Виявилося дуже багато господарів. Там знаходяться різні інституції. Донедавна знаходився така організація «Українське товариство охорони пам'яток» УТОПІК,
але прийнято відповідне також рішення уряду, тому що знаходилися вони там незаконно. Є інші музеї, наприклад, є навчальні заклади. Але сама територія Лаври, окрім найбільших храмів чи печер, взагалі використовувалася, ну так мовити, ну, загальної концепції використання цієї території не було. Це надзвичайно потужний потенційно об'єкт і туристичний, і релігійний, і музейний комплекс. І, очевидно, варто буде говорити про загальну концепцію, власне, того, яким держава бачить, і якою держава бачить Лавра в подальшому. Тобто не тільки територію Нижньої Лаври, але й територію всієї Лаври. Ну, да, це концепція виробляється, чи у вас є якийсь приблизне бачення? Ми почали лише попередні розмови про це, але поки що цього бачення немає, але очевидно, що варто буде долучати експертів, спілкуватися з представниками громадськості і приймати виважені рішення, які дозволять в хорошому сенсі оживити територію Лаври. Ну, наприклад, територія Софії з часом не тільки перетворювалася, але й набувала нових сенсів. Там наразі поновлена традиція прийняття вірчих грамот, відбувається багато інших подій, при тому, що там періодично відбуваються також служби. Очевидно, що переосмислення того, якою ми бачимо Софію, розпочалося досить багато років тому назад. І тут певний процес варто розпочати після завершення, ще раз підкреслюю, роботи діяльності комісії. В цьому році вона закінчиться? Тобто в цьому якісь рухи? Я думаю, що не в цьому році, а найближчим часом нам би хотілося, щоб завершилося. А останніми днями робота комісії пожвавилася. Добре, ну давайте ще поговоримо про якісь нагальні питання. Ну, наприклад, була розмова про лагідну українізацію, яку ви сказали. Хочу про це розкрити більше. Я сам з Донбасу, тобто я розумію приблизно, в якому стані все зараз відбувається і відбувалося. Як це взагалі ви бачите? Ну, від початку війни всім відомо, і соціологічні опитування це підтверджують, що багато людей в Україні переходять на спілкування в побуті українською мовою. Здається, частка збільшилася відсотків на 20. Але якщо ми говоримо про деокупацію територій, які з 2014 року, наприклад, знаходилися під окупацією, певні програми щодо того, як консолідувати суспільство, яке знаходилося в окупації з територією, називаємо так, материкової України, які програми, так мовити, об'єднання суспільства мають існувати, варто розглядати вже зараз. Цю пролагідну українізацію я сказав на зустрічі «Зе молодіжки», коли яка була присвячена Криму. І там звучало багато цікавих тез, які я почув від представників представництва президента в Криму стосовно різних міфів, як ми себе собі уявляємо, наприклад, людей, які живуть в Криму зараз, і як вони собі уявляють людей, які, власне, знаходяться на території України. А усвідомлення цього процесу, ну, написання, вірніше, прописування певних наративів і цілого плану дій, адаптації суспільства, яке живе на окупованих територіях, очевидно, варто розглядати вже зараз. Але з точки зору лагідної екранізації, це моя версія, оскільки люди знаходилися поза межами культурного простору, інформаційного простору України переважною мірою. Очевидно, варто розглядати з точки зору того, яким чином культурні, наприклад, заклади Криму і материкової України будуть співпрацювати, які спільні акції, які спільні проекти будуть вироблятися, яким чином розпочне роботу там українські медіа, яким чином будуть відбуватися елементарні розмови, роз'яснення, бесіди з тими людьми, які змушені були знаходитися в окупації. Є цифра, яку ви озвучували, що для того, щоб просувати українську мову, потрібна досить велика сума, там 19 мільярдів. На що вона може піти? Тобто, давайте спробуємо намалювати, яким чином вона може спрацювати? Там є цілий план. Це курси української мови, це вироблення українського контенту, це застосунки для того, щоб українську мову можна було вивчати, так мовити, в онлайні, і багато інших проєктів, які пов'язані з набагато ширшим використанням української мови.
Для мене відповідь досить проста. Ми під час війни, наприклад, припинили фактично виробництво художнього продукту аудіовізуального, тому що немає коштів. Наразі незабаром з'явиться така можливість, і це одна з відповідей на те, на що можуть йти кошти з приводу популяризації української мови. Безперечно, українські театри зробили суттєвий внесок цього року. Вже понад 50 прем'єр відбулося в театрах, всі українські. І значною мірою це побудовано було на творах українських авторів чи композиторів. Тобто широкий пласт завдань буде стояти після війни. Те, що ми зможемо робити зараз, ми будемо робити зараз. Ну, ось якщо дивитися на YouTube, дійсно багато з'явилося україномовного YouTube каналів і пісень, всіх іншого. Вам вдається спілкуватися з ким з Google для того, щоб просувати саме український продукт? Тому що це не таємниця, що у нас було засілля російськомовного медійного продукту взагалі. Ну, там є окремий ще пласт, сфера присвячена музиці. Як ви пам'ятаєте, до війни багато, ну, в перших чатах користувачів музики з України були російські виконавці. Зараз ця картина поступово змінюється, а щодо співпраці з YouTube і іншими OTT-платформами, ми від початку війни активно спілкувалися з Netflix, і можна зараз побачити результати цього спілкування. Досить багато з'явилося не тільки серіалів та фільмів з України, але й титри, і дублювання українською мовою, ну, стало, так мовити, масовим явищем. І це означає необхідність постійної співпраці, в тому числі і з Гуглом, і з Ютубом. Нещодавно ми спілкувалися з ними, і вони досить швидко відгукнулися з приводу прибирання реклами ЧВК «Вагнер». Так само, як активно ми спілкуємося стосовно просування українського контенту. Але, в принципі, історія, яка розпочалася, напевно, з осені, щодо падіння інтересу до перегляду українських саме YouTube-каналів, в тому числі каналів всіх телеканалів YouTube, після наших кількох раундів спілкування з YouTube показало, що алгоритми вони не змінювали, і є певна втома від перегляду військового контенту. Ну, це ж стосується і єдиного марафону. Ще раз, ми говорили про YouTube-канали всіх представників українських ЗМІ, які ведуть ці YouTube-канали. Це стосувалося як телеканалів, так і YouTube-блогерів і всього іншого. І ми бачимо певне падіння інтересу до військової тематики. А якщо от перегляді по, знову таки, цього єдиного телемарафону, взагалі, як ви вважаєте, майбутнє українського телебачення, ну, і ЗМІ окремо після війни, як воно буде, яким чином це може відбуватися? Особливо після того, як був закон про делегалізацію і та всі інші речі. Коли десь кілька місяців тому назад у спілкуванні з керівниками телеканалів я задав їм таке запитання, точної відповіді в них не було і бачення. Зрозуміло, що поновлення ринку буде відбуватися досить повільно, як в онлайн-медіа, так і в офлайн-медіа. І нам потрібно мати картину, прогноз, власне, картини, який буде український медіа-лендскейп після війни. Ми очікуємо зараз на підтвердження фінансування за допомогою наших західних партнерів щодо окремого дослідження і прогнозів, складання прогнозів, так мовити, представників і самих медіа, і проєктування самого прогнозу, яким чином буде виглядати ландшафт медійний після війни. Очевидно, що буде зменшення гравців, очевидно, що будуть виживати найбільш якісні медіа, і навряд чи буде повернення, так мовити, до того, що ви називаєте олігархізацією українських медіа. Ну, це ж не таємниця, що за рахунок того, що гроші, які йшли на телебачення з боку там деяких олігархів, йшли на підтримку, і взагалі цей проєкт не був дуже комерційно вигідний. Тобто це було перебудовано на якісь більш комерційні рейки, або що, як ви бачите? Якщо ви говорите про ситуацію до війни і про українські телеканали, то практично всі вони, окрім новинних телеканалів, стали, якщо не прибутковими, то беззбитковими. Тобто поступовий процес
комерціалізації, економії з одного боку, з іншого боку, більш ефективного управління впродовж років відбувався. Тому говорити про те, що це був точно інструмент політичного впливу, я б, ну, так мовити, обережніше ставився до цього запитання. Ми зараз бачимо по участі різних телеканалів в марафоні, наскільки в них були різні до війни редакційні підходи, стилістика подачі матеріалів тощо. Тобто неможливо мазати всіх однією фарбою. Ну, от ви, у вас великий досвід телевізіонщика, можливо, ви, у вас є бачення. Яким чином може розвиватися українське телебачення? Виробництво контенту, колаборацію з нашими західними партнерами. Тобто лише виробництво контенту, яке може розміщуватися на різних платформах, не лише на, власне, офлайн-телебаченні, але й подорожувати світом, так мовити, освоювати інші ринки. Я в першу чергу в цьому бачу перспективи. Яким чином, бо от ви казали, виробництво контенту, яким чином працювати на західну аудиторію можуть тоді українські телевізійники або взагалі журналісти? Ну, війна, на жаль, відкриває нові можливості для виробників українського контенту. Той факт, що їх показують на світових OTT-платформах, таких як Netflix, що важко було уявити за рідким виключенням до війни, а зараз це масове явище. Той факт, що перед ними відкриваються можливості, в тому числі користування фондами європейськими, які зараз створюються для спільного продюсування проєктів з нашими європейськими партнерами, той факт, що інтерес до України досить великий, відкриває для нас такі вікна можливостей, які ми не бачили досі. А це означає нові ринки, це означає нові кошти, які будуть залучатися для того, щоб індустрія могла виживати і українські таланти не вимивало або на Захід, або взагалі в інші професії. Взагалі, яким чином... Тому що важливо підкреслити, якість і професійний рівень українських виробників аудіовізуального контенту один з найкращих в Європі. Яким чином от робити так, щоб прийшли інвестиції саме в кіноіндустрію? Були створені відповідні умови, є пільги для зйомок в Україні відповідні, але крім того, збільшені фонди і Євремажу, і Креативної Європи, створено окремий фонд за ініціативи Франції, Німеччини та Люксембургу саме для копродюсування українських фільмів, телевізійних проєктів. І головне, що є попит на те, що є українським на сьогоднішній момент. Це найкраща відповідь на запитання, де шукати інвестиції.